Петро Кохановський з Рівненщини створив ковану копію персонажа фантазійного телесеріалу «Ігри престолів». Вага скульптури – 40 кілограмів, висота – півметра. На його виготовлення у коваля із Варковичів пішов понад місяць. Завжди мені хотілося зробити великого, серйозного дракона. Робив маленькі, вони в мене виходили добрі, такі добродушні, як іграшки. Хтось мені недавно сказав, що в тебе злий дракон, все одно не вийде. Мене це зацепило, ну це, можливо, вже одна з останніх крапель, я таки... А ще, да, ще з «Гри престолів» подивився декілька фотографій. Ну і вирішив, що якщо не скопіюю, то ж хоча б щось таке похоже. Я, власне, не малював ескіза, просто от подивився фотографії так, наскільки я собі себе уявляв. Статую чоловік планує доробити, пригладивши луску, захистити від корозії, надати рівного кольору. У своїй робочій майстерні показує ще одну металеву спробу відтворити героїню серіалу. Обличчя теж з голови. Дейенеріс – це жіночка, яка якимось способом дістала драконячі яйця і висиділа, чи що там, цих, власне, драконів. Ну, я так зрозумів, що вони її матір'ю вважали. Так вона і по серіалу і зветься «Мать драконів». У задумах коваля створити галерею персонажів, утім, поки встиг побачити лише одну серію саги «Ігор престолів», пояснює, на більше немає часу.